Дрижипільський прийшов до мене на сцену і каже, так що, коли? Я кажу, а що, коли? Вони демонтували, а що тобі коли треба? До речі, в 12-й годині, як колега колезі, я вступив в місце. І ми почали розбирати нашу декорацію. А вони ще навіть і не з'явилися зі своєю декорацією. Навіть ще не з'явилися. І до першої години навіть не починали монтування. Мені в п'ятницю, ой, ви давайте закінчуйте. З другої години, будь ласка, змонтуйте. До речі, мені сказали, що вони в 4-й годині вже все було зібрано. Якщо було в 4-й годині, то що парка парити? Мені не дали попрацювати. Як належне. А у нас 13-го числа величезна дитяча казочка. І я особисто взявся її ставити, тому що я хочу для дітей луцьких, волинських, зробити велику-велику оперну казку Миколи Лисенка. Понімаєте, а не попіаритися на якихось там речах. Мене дивує побрехеньки пані Марії. За яку це вона там заплатила театру оренду? Та ні за яку оренду вона не платила. Вона заплатила чи 600, чи 700 гривень за використання під час оренди світла і води глядачам. Розумієте, що таке? А оренда в нас 10 тисяч коштує. Чого вони почали тиснути на нас? Вони ж навіть зі мною не балакали. Вони зразу міністерство підключили. Вони зразу там-то... А я вам скажу, чого. Тому що Дрижипільський і Ірма Вітковська, очевидно, вони отримали грант. І я хотів би запитати у пані Марії. Пані Марія, а скільки ви грошиків назбирали для дітей? І скільки грошей держава витратила на цю поїздочку і на ці вистави? Що чого варте? А тепер вам інше скажу. У нас в репертуарі є вистава, яка називається «З любов'ю, Оскар». І вона йде в нас вже третій рік. Що значить конкуренція театралам? Якщо у нас є в репертуарі ця вистава, значить, шановні, ви своєю виставою, будь ласка, до нас не приїжджайте, тому що в нас є свій глядач, який буде ходити на цю виставу. Це взагалі загально прийнята річ. Якщо у нас є Гамлет і є Гамлет в театрі Лесі Українки, то ми в Лесі Українку Гамлета не веземо. А вони до нас не везуть Гамлет. Ви розумієте? Або обмінюємось. Ми до них Гамлет веземо, а вони до нас везуть Гамлет. Розумієте, і грати на високих почуттях спасіння дітей, а на цьому грошики заробляти, ну, принаймні, це не гарно, це не красиво, розумієте. Тому що можна було взяти нашу виставу, зіграти її 10 разів, грошики зібрати і дітям цим вручити. Мало того, наш театр і колектив, і окремо наші актори збирають гроші для дітей. Хворих, і не тільки раком. А буває таке, що даємо і цукор, купляємо. А буває таке, що і гречку даємо, купляємо. Ми слідкуємо за нашими дітьми, не треба нас учити, кого і чому слідкувати. У мене зараз немає часу витрачати свої нерви і здоров'я на пані Марію, яка просто не віглась в театрі. Вона просто не знає, що це таке театр, розумієте? І на тих, хто хоче на певній акції, благодійній, благородній акції, заробити копійку, приїхати сюди. Це людям добові заплатити, гонорарчики їм заплатити треба, щоб пані Вітковська приїхала задарма тут працювати виставу. Та я сумніваюся. Автомобілями їх треба було забезпечити, автобусами забезпечити, переночувати треба було. Скільки це бабла пішло? Вибачте, грошей. А може ці гроші не треба було їздити вистави поставити, а просто дітям віддати та й все. Просто дітям віддати. А ми би з своєю виставою прямо до дітей приїхали б і зіграли б їм виставу. Я проти був того, щоб приїжджав сюди проєкт Оскара. Тому що у нас ця вистава є. Ми на основі нашої вистави могли б це втілити все для дітей. І ще раз повторюю, не з такими затратами. Але очевидно, ці затрати комусь потрібні були для того, щоб і собі ухватити шматочок.